Високоповажні іноземні гості, черкаські чиновники, звичайні студенти та учні. Три сторони говорять про програму розвитку регіонів у рамках Східного партнерства. Теми обговорень виходять за рамки міських проблем. Країни-ініціатори, Польща та Швеція, прагнуть поінформувати молодь про перспективи Східного партнерства. Для цього пропонують проекти взаємодії органів місцевої влади з неурядовими організаціями. Наша організація є членом двох міжнародних організацій – це Міжнародна федерація ліберальної молоді і Ліберальна молодь Європи – це молодіжне крило Європейської ліберально-демократичної партії «За реформи». В рамках своєї діяльності в Україні ми напрацьовуємо певні вектори, певні досягнення і подаємо їх у вигляді резолюцій до цих організацій. У Черкасах вперше проводять такий захід. Організатором є обласний осередок громадської організації «Європейська молодь України». Черкаська організація створена у червні 2010-го. Утім, за півроку вже напрацювала низку проєктів, зокрема у сфері європейської інтеграції та зовнішніх зносин. Східне партнерство вже є політикою всього ЄС. Це не є лише політика Швеції і Польщі. Але ми думаємо, що щоб вона мала успіх, треба, щоб якомога більше людей про неї знало, і щоб вони висловлювали свою думку, впливали зворотнім зв'язком на неї. Міський голова Сергій Одарич підтримує європейські настрої молоді. Очільник міста переконаний, черкасці мають самі проявляти ініціативу. Жодна країна не вирішить проблем Черкас. Водночас у своїх діях жителі міста можуть спиратися на європейський досвід. Якщо ми хочемо, як громада міста, чи як громадяни держави, розвиватися, бути достойними, бути конкурентноспроможними, потрапляючи в будь-який куточок земної кулі, з гордістю казати, що ми українці, що ми черкасці, то для цього треба дійсно докладати зусиль, проявляти власну ініціативу. Результатом співпраці обох країн стануть Європейський парад та Дні Європи, які у Черкасах відбудуться в травні наступного року. Юлія Кропива, Василь Саєнко, Віка, новини.